Рахівщина в кожного асоціюється з чимось своїм. У мене, наприклад, з горами, бринзою і трембітою. Достеменно невідомо, коли з'явився цей музичний інструмент, але він дуже давно увійшов у побут гуцулів. Для гуцула трембіта не просто музичний інструмент. Раніше вона була чи не єдиним засобом зв'язку вівчаря з селом. Вона сповіщала про вихід овець на полонину, про смерть чи народження в сім'ї. Нею запрошували на весілля, з нею колядували. Нею ж визначали годину, а найдосвідченіші чабани навіть передбачали погоду. Кажуть, особливо добре інструмент відчуває дощ та грозу. Іван Гринюк – трембітар з Рахівщини. Про ці інструменти знає все, адже виготовляє їх не один десяток років. Трембіту, аби одну зробити, треба мінімум 3 роки мені, аби трембіту, аби вона висохла матеріал, і від сирого вже почати, як кажуть, то треба 3 роки, аби висохло добре, матеріал висох. Я маю там навесик такий, то одно літо кладу на кришу, там дощ, сніг, сонечко гріє, а потім кладу його під кришу, під шифер. Туди населяю, там я ще так, аби то мені висохло на воздусі, аби скозняк був там, аби воно в процесі життя вже, щоб не попукало вона, аби була мощна. Найкращим матеріалом для виготовлення трембіта є смерека. Існує думка, що ідеально підійде громовиця, тобто дерево, в яке влучила блискавка. Найліпше смерека. Смерека, аби була смерека, то вона більш і легша. Вона по вазі йде, бо, наприклад, черешня, бо явір там, то воно майгрубше, воно майтверда порода. Ці кольця, колечка, ці, що я мотаю, то із ліщини я мотаю. Вони теж свого рода роблять і прочно себе не пукло так само, і держить звук, жорсткість таку робить. Що... При виготовленні трембіт Іван Васильович врахував свій музичний досвід. Каже, що колись з народним оркестром Гуцульщини їздив на гастролі і зрозумів, наскільки незручною при транспортуванні є трембіта, а тому вирішив робити їх такими, аби ніяких проблем при пересуванні не виникало. Вони просто розкладаються на кілька частин. Окрім того, він виготовляє так звані рахівські трембіти, скручені, аби вівчарям було легше з ними пересуватися по полонинах. До речі, робить саме з дерева, а не металічні. Такі трембіти ніде, ні за перевалом там на Буковині, туди ніхто такі трембіти не, то тільки тут на Рахівщині вони приміняються. Так усе прямі такі трембіти. То придумав там один старенький жестянщик, та зробив на металічну, а зробив, щоб легше носити вівчарям на полонину такі трембіти, бо то довго так, то вона незручна просто, незручна їм. Та. Зато він такий, а я придумав собі таку одну дерев'яну, аби була дерев'яна. Пан Іван каже, замовлень на виготовлення трембіт вистачає. Чималий попит за кордоном в США та Канаді. Разом з тим, почути звук трембіт, який зробив Іван Гринюк, можна і на Закарпатті, на гуцульській бринзі, фестивалі, який щороку проходить у Рахові. Додамо, що цьогоріч через пандемію коронавірусу захід не відбудеться. Проте варто сподіватися, що у 2021-му все вдасться.